Добрий день, і když є спіш смутний день, теď вчора 6 února проběгло docela velké землетрясение на границе между Турецьким и Сирией. Засягло несколько великих мест турецьких и сирийских, а самозрежно сол там пошкоджені люди. Гомеопатія може бути про такові люди ужитечна, як в тенто актуальний окамжик, так на долечуванні деяких проблем, які йдуть по. По-перше, ми зіткалися з тими пацієнтами в році 88, коли я працював в Київській гомеопатичній поліклініці, а в ту добу було землетрясення в Спитаку в році 88. Приходили к нам пошкоджені люди, як з пошкодженням фізичним, свали кості, нерви, а так далі, так пошкодженнями психічними. Один з важливих бодів, як в ту добу, так теď, було підхлазені, а проблеми, які виникають при дальшій добі, коли ж пацієнт або немоцний є під сутіною, під завалений нечим. Самозрежно, ми ж вискушали ті найдолежитіші леки. Я доволім велице кратце жіць. Перні великий лек акутніх ставу, по уразах, по погмождінінах, по зломенінах, по прихладнутті є саможеме календула. Календула є обровський лек праві того спектру уразу, прихлазені, зломенін, зачинаючихся гнісавих ставу. Я би допоручив, згодом тому, що їсте проценту наших пацієнту, як з Чеська, так зі Словенська могло бути в ту добу в Турецьку, в Сирії. Я би допоручив послати їм календулу в вживанні одна таблета цього полгодини, або взяти 10 таблет, роздертіть в воді, а подавати то в один гелт кожних 10-20 хвилин. Саможеме на дальші проблеми, які прийдуть з часом, а можна то є доба, коли ще пацієнти достануться к нам, або ви достанетеся к таковому пацієнту, є саможеме арніка. Погмождініни, кривацені, обровський страх, страх, шок по, про ті пацієнти, які були засипані, завалені тою гмотою, бараком або нечим іще. Арніка ма страх, що умира в гробу, що є розмачкнута в гробу. Богожел, та ситуація такова, що такова пацієнти єднозначно будуть. А пам'ятуйте знову, що арніка є обровський лек про подобні стави. Знову, одна таблета – це півгодини, або 10 таблет роздертіть, розпустіть в воді, а подавати то один гелт це 15-20 хвилин. Ну, а саможеме, один з найголовніших леку всіх катастрофальних ставу, вчетні уразу погмождінін, проблем з кривацінням, вчетні кривацінням до мозку, вчетні кривацінням до пліц, ледвіни, подкужі, а так далі, є арзенікум альбум. Мимо іного, що є то обровський лек по уразових ставу, є то добрий лек передоперачний, стейний як арніка, а календула. Є то добрий лек про пацієнти, які проділи наркозу, а головне є то обровський лек підхлазені. Тому теď пробігло на яких, я не вім, уж 20 годин по землетрясенні, єднозначно теплоти венку є, і гдіби плюс 2, мінус 5. То сов люди, яких тен проблем хитів бігом спані.
Некого-некого během того, що були вдома вбиті, а так далі. Вони сон облечені велице легце. І якби були в неяким светру або нормально облечені, стейне є там хлад, немає можливості погибу. Однозначно пацієнти арзеніку мали або має страх погибу, протоже отцо, коли щось спадне, co možná je a je rozumné v podobném stavu. Takže je to obrovský lék, aby pacient nezemřel na podchlazení, aby přežil, aby nedostal se potom k zapalu plic, zapalu ledvin nebo nějakým jiným možným problémem s podchlazením. Zkušenost je taková, že v takových akutních stavech my můžeme použít všechny tři léky dohromady, znovu rozpustit a popíjet to. I kdybych pacienty dostavili se k vám za dva dní po tomto problému nebo za měsíc po, jednoznačně zkušenost je taková, že není nikdy pozdě začít s pomocí a jednoznačně dostaneme tě pacienty jak po fyzickém poškození, tak po šoku, který zažili v této situaci. Chci vám popřátat, nikdo z vašich kamarádů, blízkých, příbuzných nebude v této situaci, a to je jedno v Turecku nebo v jiných bodech. A když někoho máte, tak pomozte, sdílejte tuto informaci, protože tím pádem můžete pomoct spoustu pacientům. Buďte zdraví, váš domopad, doktor Alexander Fisek.